Василю, чуємо комедія була вчора з тобою. Вчора, Катя, комедія, слухай, був хворий, мало кашляв, та пішов в поліклініку. І? Та случайно зайшов до гінеколога. Ха-ха-хай, бігет. І що, і що, і що далі? Начав на нярівка, ти то все, я ся не вдержав, у мене мірик, знаєш. Та послаємо, етно, послаємо його. Ну то комедіоз. Та на що було посилати, можна було просто повісти. Чуєш, іди по роботі. Костю, Костю, а у тебе в дитинстві які ігрушки були? О, у мене були шліячина. А ну? М'яч маємо таке, що тр-тр-тр копкаємо. Йой, то, да? Снайперка дерев'яна, далеко бойна. Йой, згонить собі. І супер. Що? Маленька гоночна машинка. Йой, це була моя мечта, ну. А в тебе, а в тебе які були? А мені мама, за дитинство, але мені одну ігрушку подарила. Яку? Я себе тепер здебалю, да? Ага, ну. Заклай пацку, налеш. Слухай, Василю, що но? То не но, а кажи, що у тебе був учора вечір за Сабантуй. Чого, чого? Дівки з Рохману, по Кертові, по Загорді. Та не Сабантуй, кось. Де? Та просто мій дідовулик перевернув. Чуєш, Василю? Ну? Позираємо. Не очень позирав, а відіємо та чуємо, що жена твоя. Ну? Страшне діло, як схудала за всі останні два місяці. Та схудла, схудла, всю дієту нову свою. Яку дієту? Американська деяка? Та деяка американська, китайська. Що тут то китайська така дієта? А така китайська дієта, треба борщ паличками їхніми їсти. Хай! Василю, поздравляю, твій дід так їсть газету Анде. А, наїсть, то вчорашня. Да. А щось ліч не клює. Слухай, а жона мені визов прислала, ло? Іди гет, куди? У Америку, все, та летімо в самолюті. О, Боня, пиш на приклад, ти ся боїш в самолюті літіти. Так боюся літіти, та я собі дорсну перед тим, але то і що. Ну, а як, він же кабузі не полетів, ну? Ну, та дорсну їм то... Сидим собі в самоліті, коло облака, та собі... Ну, а як, бо позирати, понятно. Підходить до нього мужика, перебачте, ви зайняли моє місто. Ну, а тому? Я йому кажу, мені туй добре. А він? Я кажу, та береш турвал та злітай.